менше малих архітектурних форм, краще місто, вирішили у міській раді. Та ще минулої весни почали поступовий демонтаж кіосків. Фактично 70 штук вже демонтовано. Головна мета – звільнити від кіосків весь центр Хмельницького. Виняток зроблять лише для преси, і то лише у випадку, коли у МАФі не менше 60% товарів – це друковані видання. Не менше 60% преси можуть торгувати. Якщо не дотримується така вимога, паспорт прив'язки продовжується лише на один рік. Протягом року буде підприємцю запропоновано максимум 3 місця, він вибирає одне з них. Якщо він не зупиняється на жодному з цих місць, відповідно, протягом року за свій рахунок він має знести ту тимчасову споруду. Далеко не всі у захваті від такої зачистки МАФів. Ще влітку 16-го хмельничани почали говорити і про перерозподіл сфер впливу, і про певну несправедливість. Бо ж підприємці свого часу вклали у це і час, і кошти. Кожен підприємець, який вже має сьогодні тимчасову споруду, він зробив все можливе для того, щоб одержати дозвільні документи. А МАФи у Хмельницькому все ж лишаться, але тільки у певних місцях, яких саме містянам запропонують обрати за допомогою голосування. Серед варіантів – парки та сквери, зупинки громадського транспорту, ринки, житлові квартали. Ну і найрадикальніший варіант – позбутися МАФів взагалі. Ініціативу втілили активісти руху «Стеж за грошима». Проголосувати можна 3 способами – через спеціальний ресурс. На нього є посилання на сайті міськради «Вікно – ваша думка». Також можна відправити смс-повідомлення або звернутися у відділ звернень громадян. То можна проводити рейтингове голосування. Так. Але це дуже складно, як для першого разу. Перший раз просте голосування і побачимо результат. Далі там можна по-іншому. Голосування триватиме до червня, коли визначаться з місцями, візьмуться за екстер'єр. Наразі запропоновано декілька архетипів фасаду кіосків. Нове архітектурне обличчя МАФу обійдеться у кілька десятків тисяч гривень. За умови добровільної згоди власника, частину коштів на оновлення профінансують з міського бюджету. Є варіанти павільйонів великих, є варіанти павільйонів трохи менших. Ми плануємо разом з Олегом на наступні вже обговорення винести думку громадян щодо архетипів тимчасових споруд. На модернізацію МАФів, що лишаться, відведено рік. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.